молитися, каятися, відвідувати особливі богослужіння, робити добрі справи та утримуватися від тваринних продуктів. З 11 березня і до Великодня за такими принципами житимуть у кожній українській родині, адже стартує Великодній піст. У ці дні православні згадують життя та смерть Ісуса Христа. А як живуть у передвеликодній період народні депутати України, ходімо зі мною і дізнаємось. Чи будете ви дотримуватися посту? Я так його завжди чуть-чуть на початку і в кінці. Не дотримуюсь посту. Чому? Потрібно дотримуватися свого бачення, скажімо так, протягом всього року, а не якихось встановлених релігійних чи нерелігійних речей у вигляді посту чи не посту. Ні, я не є православною людиною, тому там для мене це не є там якимось обов'язком перед кимось. Я не звик постувати. Я, коли мені потрібно, їм менше. Коли потрібно, їм більше. А духовне очищення? Духовне очищення мене кожен день. Ходите до церкви кожного дня? Ні, я просто просипаюся, обіймаю мою доньку, якій зараз 2,5 роки. У мене повне духовне очищення. Якщо спитати пересічну людину, що таке піст, більшість відповість – це коли не можна їсти м'яса. Але насправді це не так. У першу чергу піст – це духовне очищення. У ці дні не можна лаятися, брехати, заздрити, бажати комусь чогось поганого. І якщо вас попросили про допомогу, потрібно обов'язково допомогти. Окрім того, не варто зловживати алкогольними напоями, а по-друге, слід утримуватися від занадто близьких стосунків. Не впевнений, я тут чи витримав. Один раз вийшло, інколи зривався. Я людина віруюча, але, чесно кажучи, ну, маю таку слабкість. Ну, без м'яса я можу довго, без молочних продуктів тяжко. Очевидно, там лактози не вистачає в організмі. Я спробую. Більшість вважає піст, це звичайна дієта. А що для вас піст? Для мене це духовність, для мене це віра і перевага, перш за все, молитви до Господа Бога Ісуса Христа, Сина Божого. А як ви харчуєтесь під час посту? Середа, п'ятниця, я взагалі не харчуюся. Чесно кажучи, для мене піст духовний. Я намагаюся під цим куполом, коли тут дуже багато ненависті, якось стримувати самі свої емоції, щоб не уподібнитися тим, для яких облити брудом одне одного – це просто така професійна робота. Фізично просто я собі не можу дозволити піст, плюс і так харчування нерегулярне. Тому, хоча треба, визнаю, що треба, але, як скажімо, головне духовний в думках не грішити піст, а так сама, можливо, знаєте, піст можна було розглядати як можливість схуднути. Я була 7 чи 8 років вегетаріанкою, ну і взагалі не їла м'яса і риби. І, чесно кажучи, лікарі мені просто заборонили це робити, оскільки в мене там гемоглобін впав до 70, від норми 120. От, ну і це, скажімо так, не було добре для здоров'я. Тому, в принципі, мій режим, повірте, я так мало їм і переважно овочі, що, ну, мені здається, що це просто зайве взагалі там позбавляти себе м'яса, яке я їм насправді раз в тиждень з медичних міркувань. Але ж піст – це не просто дієта, це духовне очищення. Чи ходите ви в церкву? Слухайте, ми в Верховній Раді тут знаходимося. Господи, про яке духовне очищення можна говорити в період виборів, я не знаю. Даруйте мені за такі слова. От, тут багато такої енергетики. Напевно, треба постійно жити з Богом в серці, а не лише в часи посту. Напевно, 48 днів, а саме стільки триває Великодній піст, недостатньо для того, аби повністю очистити свою душу. Тому, аби не бруднити її гріхами, варто жити із добрими помислами у серці і зосередитись на тому, що колись таки вам доведеться постати перед судом Божим. Тому бажаю, аби чеснот та милосердя у вашому житті було більше. А я обіцяю вам більше цікавих випусків. До зустрічі!